Нагадаю, що у нас сьогодні Константин Бігос, стендап-комік. Це гість нашої сьогоднішньої години. Костянтине, які ваші відчуття взагалі, коли ви бачите такі чергові акти тероризму? Ми розуміємо, що вже півтора року повномасштабної війни і 9 років російської агресії проти України. Чи вже є таке, знаєте, більш спокійне ставлення, просто якась... Ну, констатація того, що, на жаль, ми потрапляємо від агресії. Чи все ж і досі у вас якісь такі більш емоції, більш насиченіші? Ну, особисто, мені здається, що одне не виключає інше. Я сьогодні про це думав, що, в принципі, якби, не знаю, нам всім як нації випала зараз така доля, що ми живемо в моменті, відчуваємо дуже багато емоцій. Да? Тобто це... І це, в принципі, я точно не експерт, не з психології, да, але це дуже важко емоційно, оскільки ми відчуваємо, я не знаю, там, сум і жалобу за людей, одночасно це гнів з приводу взагалі цього факту. В той самий час, оскільки ми дуже довго знаходимося в цьому стані, ми, я не знаю, святкуємо, в принципі, життя, піклуючись, там, люблячи людей, себе в той час, мені здається, що це якби вагоме те, чим ми відрізняємося дуже сильно від нашого ворога, бо ми, в принципі, хочемо жити, бо це, не знаю, свобода і ці всі речі, вони, для мене вони про життя. Тому фактор прийняття, я думаю, для мене точно важливий, оскільки неможливо знаходитись в оцьому стані, в якомусь конкретному стані дуже довго. Тому, мабуть, це і є, це вміння переключатися, приймати якусь реальність, але від того не... Ну, як це сказати, не стає легше от сьогодні, да, сьогодні такий день. Я сам з Вінниці, не так давно була там річниця Вінницької трагедії, теракту, так, а в мене там в Вінниці дитина живе, і це, ну, коротше, да. Якось так, я не знаю, скільки тут, як це можна пояснювати, з яких сторін, але мікс емоцій. Ви самі в Чернігові були, можливо, там, чи з візитом до когось? Чи з концертом, сольником стендапу? Ні, я починаючи ще, скажімо так, в мірках стендапу, стендап-комік ще не був ще. Але, якби, знаю про якби, цю пам'ятку архітектури і в цілому, не знаю, про місто. Тому точно не є туристичним гайдом по ньому. Ну, будемо говорити сьогодні і розказувати всі деталі цієї жахливої трагедії в Чернігові. Також торкнемось багатьох інших тем, і їх будемо обговорювати з нашим гостем. Ну, а поки додамо ще трохи інформації. Цієї ночі окупанти тероризували українців шахедами. Сили протиповітряної оборони збили 15 із 17 ворожих безпілотників. Протиповітряна оборона приборкувала атаки у північних, центральних і західних областях. Після кожної атаки росіян по Україні ракетами чи дронами, чи не всі телеграм-канали поширюють картинки про кількість збитих російських цілей у повітрі. Можливо, ви навіть не замислювались над тим, хто ж їх створює. Тож розповідаємо, робить ці картинки сам речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Пане Костянтине, ви бачили це відео, власне, його багато хто показував в телеграм-каналах, от як, власне, сам Ігнат набирає руками ось ці цифри? Ні, я в цьому, як чистий лист, я не бачив, але це дуже круто. Це такий hands-on approach, це людина просто, можливо, вона отримує певне, вбиваючи кількість збитих шахедів, там, чи, не знаю, ракет і так далі, я сподіваюся, що він відчуває, як всі люди, дуже за це, ну, коротше, дякують йому. Тобто він таке емоційне задоволення, ну, мені здається, він же має, в принципі, всі ці військові і там, і керівництво, вони ж це ж люди, мені дуже важко зрозуміти, наскільки, в якому вони знаходяться стані, оскільки це, ну, такий дуже високий рівень, да, там, напруги, пресингу і так далі. Тому я сподіваюся, що в них є якісь свої маленькі ритуали, які їм приносять задоволення. І, можливо, коли, бо в нас покращується статистика збиття і, в принципі, ефективності ППО, здається, ну, там, з кожним днем, місяцем і так далі, вона, на жаль, але не може вона бути, мені здається, там 100%. Тому я сподіваюся, що він кайфує. Він такий, а уявіть, яка це відповідальність, щоб не приписати якогось зайвого дрончика, коли так хочеться ще. Ну... Я б на його місці, ну, мені прям дуже кортіло щось, ну, плюс один десь додати. Плюс один поставити смайлик. Та я думаю, у нас ну, такий, якби, народ, аудиторія, вона, я думаю, завжди з радістю сприйме, я не знаю, такі якісь там
додатки. Але круто те, що, мені здається, ми набагато реальніше порівняно, знову ж таки, з ворогом оцінюємо, ну, не знаю, там, інформуємо людей і так далі. У мене там є довіра до того, що я читаю, тому круто, якщо там буде десь знизу дописано якийсь від нього прикол, я поставлю тільки лайк. До слова про приколи. Я не знаю, ви пам'ятаєте чи ні, кілька місяців тому була історія, коли от на черговому такому звіті, картиночці, російські безпілотники «Суперкам», який пишеться через «А», написали через «У» – «Суперкум». І тоді всі дуже сміялися з цієї історії. А тепер, після того, як ми дізналися, що це Ігнат робить, лишається тільки здогадуватись, чи був його якийсь жарт. Чи це пасхалочка була? Ну, а чи ж ні? І людина просто із таким задоволенням вирішила додати причинки до своєї роботи. Чи дійсно якась помилка? Ну, я думаю, що, може, колись нам розкажуть і про це. Звичайно, чи причинка, чи помилка – це покаже час, але те, що всі рашисти понесуть покарання за кожну атаку і кожного вбитого українця – це факт. А ЗСУ в цьому допоможуть, зокрема, і 10 тисячами дронами «Камікадзе». Для їх закупівлі наші громадяни за 3 дні зібрали 235 мільйонів гривень. Збір під назвою «Операція Єдність» стартував 14 серпня. За словами голови Мінцифри Михайла Федорова, дрони придбають за кордоном, а в Україні їх доукомплектують бойовими частинами. Саме ці пташки зараз потрібні на фронті, і саме вони змінюють хід подій. Зізнавайтесь, здавали гроші на дрони? Конкретно на це – ні, скажу чесно, але я теж приймаю участь там у різних зборах і так далі. Я там в четвер чи в п'ятницю був там благодійний концерт, стендап-концерт, де 100% віддається на, в даному випадку була, здається, купівля там пікапу. І, в принципі, в рамках цього ком'юніті чи там тусовки стендап-коміків люди роблять, мені здається, дуже багато. В мене є там YouTube-канал, мінус перший, я цей самий, да, ми саме шоу ввели фактор того, що є донат, і він донат там особисто від мене, там за жарти і так далі. Тому є якби на кожному рівні. Я роблю, що можу, і не знаю. Я, чесно кажучи, дуже коли я замислююсь про те, наскільки активно наше суспільство приймає в цьому участь, може, я ідеалізую, але мені так легше в якомусь сенсі. Я дуже емоційно, оскільки це. Ну, це дуже круто, як, ну, не знаю, як люди віддають, мені здається, дуже багато в стані, не знаю, там, не найбільш, мабуть, там, кращому з точки зору фінансовому, але всі приймають участь, тому, не знаю. До слова, Костянтине, знаю, що дуже багато зараз коміків роблять ось такі благодійні великі стендап-концерти, сольні концерти, якісь шоу благодійні. Коли у вас це почалось? Ми розуміємо, що перші там пару місяців Великої війни люди сиділи розгублені в повному нерозумінні, як жити далі, чим заробляти, де заробляти, куди їхати, не їхати, що робити. От в який момент почалась ваша от такого виду, такого роду волонтерська діяльність, да, називаємо це так, і ви зрозуміли, що у вас є сили, натхнення і бажання жартувати і при цьому допомагати? В моєму випадку перші, мабуть, місяців 5 я не займався там, я взагалі не займався гумором і так далі. Це для мене досить нова штука. Я, як це сказати, робив все, що міг. В мене так вийшло, що в мене там були певні з міжнародної підприємницької якоїсь там тусовки люди, які теж могли допомагати. Це все було не публічно, але не знаю, там я закупляв. Я дуже пам'ятаю про там, на той момент були дуже важливі рації, зв'язок, це була там така дуже активна частина. Було дуже багато, я не знаю, допомагаючи тим людям, я не знаю, чи можна про це говорити, конкретним людям, але от я займався виключно цим і не можу сказати, що в тому було багато гумору для мене. Я там, був мій якийсь перший крок на Бігус.Інфо, я зробив на англійській мові, дякую Бігус.Інфо за таку можливість. Відео на англійській там пропаганду в Росії. Мені здавалося, що людям за кордоном, я багато співпрацював там зі Штатами, що їм важливо побачити якби зсередини такі трошки не оцей, не знаю, як сказати, не те, що рафіновано, не стандартне медіа, да, щось таке, але, скажу чесно, дуже швидко я придумав, оскільки там пояснювати, щоб люди чули,
мені здається, це не було неефективно. А потім я зрозумів, що, мабуть, час займатися тим, чим я хотів. І, слава Богу, що в мене була змога це робити. І якось так степ-бай-степ воно пішло. Спочатку я просто їздив, дивився на стендапи. І в певний момент зрозумів, що я там не хочу сидіти в залі, хочу бути або на сцені, або не знаю, в гримерці. Зараз додамо ще трохи червоних тем. Власне, найголовніші події сьогоднішнього дня, саме теракт у Чернігові. Міністр внутрішніх справ Клименко повідомив про те, що правоохоронці оточили подвір'я у центрі Чернігова, зараз здійснюють поквартирний обхід будинків, ну, наскільки ми розуміємо, аби встановити усіх постраждалих від російської атаки. Також правоохоронці документують воєнний злочин росіян, вже черговий. Нагадаю, що буквально пару днів тому була інформація про те, що офіс генпрокурора зафіксував більше 100 000 воєнних злочинів росіян-окупантів. Більшість жертв перебували в автотранспорті, переходили дорогу, поверталися з церкви. Це так само інформація від міністра внутрішніх справ. Нагадаю, що сьогодні в Україні відзначається велике православне свято, це Яблуневий Спас, і тому багато людей пішли на служіння до церкви. Також, як повідомили Міністерство внутрішніх справ, рятувальники вчасно прибули після прильоту ракети, загасили епіцентр вибуху, тому, в принципі, можемо розуміти, що, і, можливо, це і стало, це допомогло врятувати якомога більше життів. Безумовно, я зі своєї сторони хотіла би ще додати, що сьогодні до 17:00 у Чернігові працює центр крові. Тому, друзі, якщо ви нас дивитеся, і ви зараз Чернігова, і ви хочете допомогти пораненим людям, яких вже зараз дуже-дуже багато, ви можете це зробити до 17 години, здавши кров. Або, я думаю, що завтра так само цей центр буде працювати. Про це все ви можете детально дізнатися в наших соціальних мережах, в нашому телеграм-каналі, на нашому сайті. Зараз ви у себе бачите QR-код, який ви можете відсканувати і прочитати найсвіжішу, найцікавішу інформацію. І в тому числі про адресу ось цього центру крові, який, нагадаю, до 17 години приймає усіх бажаючих, хто хоче допомогти постраждалим. До слова, і додам трохи про цей центр крові і про цинізм росіян. Після того, як повідомили, що можна пожертвувати свою кров, певні російські пропагандисти вже закликали нанести удари і туди. Тому в будь-якому разі будьте обережні, бо ми межуємо із абсолютно неадекватним сусідом. І в будь-якому разі, якщо чуєте сигнали повітряної тривоги, не нехтуйте небезпекою, бережіть своє життя і спускайтеся в укриття, в бомбосховище. Отже, йдемо далі. Ми не мали хаймарсів, але мали людей, які зупиняли танки голіруч. Нам не були готові закрити небо, але ми мали людей, які закривали собою рідну землю. Ми надихнули і об'єднали увесь світ. У демократії знову виросли зуби. Тиранії дали гідну відсіч. Щодня ми відстоюємо нашу незалежність. Ми нація, яка не плаче, не кричить, не лякається, не тікає, не здається і не забуває. 23 і 24 серпня в ефірі Ukraine World News не пропустіть спецпроект «Перемога незалежності». Для усього світу Україна – це приклад боротьби за суверенність та самостійність. Кожен день такої боротьби – твердий крок до перемоги незалежності. Ціною життів, мрій, самопожертв. 23 та 24 серпня в ефірі телеканалу Ukraine World News. Великий проєкт «Перемога незалежності». Про наших героїв, нашу боротьбу, нашу історію, наше майбутнє. І про те, що Україну після перемоги потрібно будувати вже сьогодні. «Перемога незалежності». 23 та 24 серпня. В ефірі телеканалу Ukraine World News. Ну і поки Збройні сили України знищують окупантів, схоже, що і самі окупанти непогано із цим справляються. У тимчасово окупованому селищі Михайлівка на Запоріжжі спалахнула збройна сутичка між кадирівцями та дагестанцями. Під час знімання російськими пропагандистами ролика за участю впливового кадирівського командира хтось із дагестанців не так щось прокоментував, і кадирівці образилися.
Обидві сторони відкрили вогонь зі стрілецької зброї. Далі в хід пішли гранатомети та гранати. У наслідок зіткнення з обох сторін зафіксували понад 20 вбитих і 40 поранених. Ну, як наслідок, ЗСУ менше роботи. Костянтине, я розумію, що тут, знаєте, навіть дожартовувати вже нема чого, бо воно і так смішно. Це просто таке, типу, це ж ну, стандартне весілля, просто без наречених цих самих. Вони просто, ну, їм, може, не знаю, там, чи щось... Може, тікток вони не поділили, я не знаю. А чого ми з такою впевненістю кажемо, що без наречених? Ми всі бачили, що саме знімали там. Можливо, це просто одружувався цей якийсь там дуже відомий, хто там їх командир чи хто. Ми ж всі бачили ці відоси з обрядами молитов російських окупантів. Але я, якщо зрозумів, мене є думка, що можливо, оскільки вони знімають багато тіктоків, і це, ну, це окрема робота, скажу так, для людей в медіа знімати тіктоки це важко. І вони звикли до того, що патрони не справжні. І вони просто стріляють завжди, а тут, ну, там, справжні, як це зрозуміти? А тут називається «Боже-Боже, як невдобно вийшло». Ну, так вийшло, тим паче, скільки там, 40 поранених, 20, ну, так для них це ну, плюс-мінус, що, ну, ще привезуть, чи не привезуть. Не ну, так, я просто собі можу тільки уявити цю ситуацію, як знімають кадирівці, там, одне одного підходять дагестанці, кажуть, вах, я теж хочу. Там, за... кадр завалив. Ось таке щось там. Я зараз тебе завалю. Я завалю, стандартна історія. Можливо, за мейкап вони такі там, типу, неправильно вклали там зачіску, він такий, не подобається. Ну, насправді, це ж ви ж, як це там, в медійній сфері і в ньюзмейкерстві дуже є багато нервових факторів. Тому, звичайно. Причин може багато. До речі, вам скажу, що таких відео, насправді, які потім вилазять боком самим рашистам, їх якось останнім часом побільшало. От я буквально теж читала, що в одному з окупованих регіонів нещодавно так само теж знімали відео пропагандистське. А чому знімали? Тому що, вибачте, у солдат дуже сильно у окупантів занепав дух. І вирішили вони знімати про те, як героїчно окупанти... освобождають в лапках районну лікарню, в якій нібито знаходяться цілих 150 бійців української ДРГ. В результаті, на жаль, ніхто нікого не перестріляв, але це, в принципі, ну, навіть місцеві говорили, що це дуже смішно виглядало, адже, по-перше, в цій лікарні знаходилися самі окупанти, по-друге, їх там було щось десь 15-17 чоловік. Тобто, і як тоді оператору потім розмножити оцих 15-17 чоловік на цілих 150, це просто величезна загадка, ну, насправді. Люди ще не дізнались про Храмакей. І вони такі, ну ми будемо тільки в натурі все знімати. Ну, почекайте, там рівень розвитку зупинився ще на етапі червоних мокасинів. Все по черзі. Всьому свій час, я так вважаю. Якісь би брали страйкбольні команди вже, я не знаю, чи пейнтбольні. Ну, тобто, щось більш, де люди, в принципі, більш орієнтуються там в тактиці і так далі. Це просто... Але, знаєте, я от подумала, що в цьому контексті це настільки, я не знаю, чи то зазумбоване суспільство, настільки вже російське, чи то просто, ну, дійсно, там рівень мозку десь зупинився на рівні інфузорії туфельки, що люди просто, ну, не відстрілюють, ну, якось критично не мислять. Вони якраз відстрілюють, Настя. Ну, не всі. Ті, до кого не дострігли. От, власне, тобто вони дивляться, вони це все сприймають за живу правду. Ну, що нібито, якби там дійсно ці героїчні кадирівці там десь побігли, щось там когось звільняють, там, чи, ну, і тому подібне. Ну, тобто, наскільки це такий якийсь бред? Бо, ну, наприклад, наші хлопці, коли знімають відео, так, без оцих всяких храмакеїв і тому подібне, там одразу, якби, ти бачиш, ну, що це дійсно правда, це дійсно якісь польові умови і тому подібне. Там же то вони по березам там гатять якісь гранатометів, там ще щось таке. А їм в коментарях пишуть, що Дон, ти там супер і тому подібне. Ну це ж якийсь бред. Тобто у людей, ну я не знаю, реально мізків немає, чи аналітичного мислення якось немає. Ну я не знаю. Я обожнюю, от коли це все почалося, я просто обожнював дивитися це, бо, мабуть, найхоробріші в цих відео, найхоробріші люди з них – це оператори. Оскільки цей чувак біжить перед всіма, тобто він спиною біжить, ну типу, до ворога, і знімає цих чуваків, які стріляють в його сторону. Який рівень, як це, самозбереження
відсутній рівень самовпевненості має бути в цього оператора. Ну, тобто, це, оце, мабуть, найбільш зомбована людина. Так, зато ми знаємо, кого можна відправляти, ну, от якщо з полонених, так, окупантів, кого можна відправляти на розмінування оператора. А йому не страшно. Може, він справді, може спіною спіною вони насправді селфі-палками бігають, знаєте, там причепив до автомата, там ту селфі-палку. Біжить, а здається, що ніби хтось його там знімає. Бо наскільки я знаю там по зйомках, що крім оператора, який біжить спиною, ще за ним має бути людина, яка його направляє, щоб той же ж не все. Це режисерка, 20 людей. Ні, ну там, да, я думаю, що цей самий. Не Хічкок, а Спілберг просто відпочиває. Але про селфі-палки обережніше, бо я думаю, що це все ж нас же дивляться, в них там розвідки і так далі. Що дуже скоро ми побачимо це, як в Першу світову були ці штики, то тут будуть чуваки з айпадами валити вперед, не бачачи нічого. Да-да-да. Знаєте, в мене суфлерами тільки... прямо отак вони будуть все. В мене тут тільки єдине питання у всій історії. Ну, якщо вони знімали ролики, то де відео? Чому нам ніхто не показав оце масове шоу, ми б задоволенням на нього подивились. Ну, особисто я б задоволення. А немає відосу? Я просто... Немає я відосу, не бачила. Відосу немає. Можливо, де оператор там... Може, в них стрім в тіктоці був, а вони не зберегли його? Можливо. Або вони взяли телефон. Там такі, ну, купа факторів. Так відео ж знімали, мали ж на що знімати. Ні, так тут дивишся і такий, ну, є ж відображення навіть в чорному екрані телефону. Він такий, ну, я себе бачу, значить працює. Ну, до речі, ще про відео, яке обговорювали сьогодні точно тиждень майже всі. А це, власне, відео полуничне, 18+. В Україні можуть частково декриміналізувати порнографію. Законопроект вже зареєстрували у парламенті, заявив народний депутат, співавтор законопроекту Ярослав Железняк в ефірі Ukraine World News. Над текстом документу працювала робоча група у складі представників парламентського правоохоронного комітету, держорганів та інших громадських організацій. Кримінальна відповідальність залишиться виключно за порно без згоди, тобто порнопомста або діпфейк, екстремальне порно, насильництво, зоо або некрофілія та порно з дітьми і для дітей. За це садять конкретних людей, живих людей, вже зараз, в'язницю, на 5 років, за те, що військовий переслав своїй дружині свої оголені фотографії. Це конкретні, живі кримінальні справи, на які в рік витрачають правоохоронці 81 тисяч людину годин. Чомусь у наших правоохоронців не вистачає часу закрити нелегальні заводи з алкоголем, або з тютюном, або з паливом, або нелегальні гральні зали. Але 81 тисячу годин і по 40 людей на один обшук вони знаходять. А потім дівчата, хлопці, які, ну, так вони вирішили заробляти собі на життя, або просто пересилати цей контент, просто говорять, що мені байдуже, чому вони так вирішили, потрапляють в в'язницю. В першу чергу це права людини. Людина, ми не маємо лізти під ковру. Ми не маємо створювати в Україні Укрпорнпостач, ну, чи там Укрнюдвидобування, але, ну, ще раз, держава не має лізти під ковру, що роблять люди. Кореспонденти Ukraine World News розпитали в українців, як вони ставляться до декриміналізації порно. Давайте почуємо. Я вважаю, що такі питання на цей час навіть не, ну, немає поводу обговорювати. Є набагато важливіші питання. OnlyFans і порно – це різні трошечки речі. Тобто на OnlyFans, звісно, теж може завивати там, наприклад, відео і фото жінок, коли вони проти цього, да? Але порноіндустрія – це легальний спосіб заробляти на дівчатах, наприклад, накриваючи їх масками. Головне, я розумію, що ти перед всіми там непонятно хто бігаєш, ну, типа, своєму родному чоловіку. Родному чоловіку, ну, скидувати, я вважаю, ну, тут. Все справа людей, вони хочуть дивляться, хочуть не дивляться. Головне, що це було по їх волі, скажімо так. Ну, я думаю, що це правильно, якщо до бюджету йде, по суті. І якщо цей бюджет розподіляє правильно, не без корупції, то нехай це роблять. Головне, щоб не було дитячої і так далі. Клас. Це моя думка. Негативно. Чому? Ну, бо порнографія легалізує в своєму роді проституцію, що дуже негативно впливає на наше суспільство. Ну, я вважаю, що це ненормально, коли так прискіпується до людей за те, що вони присилають свої фото особисті. Ну, це ненормально, я вважаю.
Отже, пане Костянтине, дивіться, яка ситуація. Я поясню дуже просто. Банальний випадок. На Волині була ситуація, коли дівчина, вона зустрічалася з хлопцем. Вона переслала свої оголені фото йому, якби, да, це між ними двома буквально було. І вона за це отримала 34 тисячі гривень. Бо суд визнав... Бонусу чи штрафу? Ні, на жаль, не бонусу. 34 тисячі гривень штрафу. Тобто, з однієї сторони, нібито реально держава вмішується в ліжко двох людей. Ну, так, як, так, ну, власне, це те, що відбувається між двома людьми. Але за це є реальна кримінальна стаття 301 у Кримінальному кодексі. З іншої сторони, якщо взяти той самий OnlyFans, да, наприклад, щоб ви собі розуміли, лише за спочатку, якщо не помиляюсь, 23-го року в державний бюджет податків OnlyFans перерахував українські 34 мільйони гривень. Тобто, як ви вважаєте, потрібно це все декриміналізовувати? І чому у нас насправді, можливо, суспільство занадто, можливо, якесь цнотливе? Бо, ну, давайте будемо відвертими. Ну, всі дорослі люди так чи інакше дивилися хоч раз, але оцю полуничку, ну, правда ж? І прямо мені дуже подобається, як один раз. Напишіть в коментарях, один раз ви дивилися, чи все ж таки може два рази? Чи один раз в день, чи один раз на ранок. Отам десь підгляну одним оком, але ні-ні-ні, не буду, ні-ні, це не можна. Причому чисто для інформації. Якщо ми вже десь таке в нас, то просто ні, я вважаю особисто, що точно має, що це дуже класно, має бути декриміналізовано. Я от оці нюанси саме там з особистими, ну, з пересиланням від один до одного, взагалі, чесно кажучи, не знав, що це. А яким чином от в них вдвох, один дівчина прислала йому відео, вона молодець, все класно. В який момент штраф з'явився? В який момент хтось постукав до неї в двері? От цього, на жаль, я не знаю. Але, власне, у своїх соцмережах про це навіть писав от ініціатор законопроекту Железняк, народний депутат. От він говорив, ось вам, каже, реальний кейс. Між ними двома, чи хтось вже побачив там третій на ну, так, може зламати чи телефон. Якщо насправді це... Там є таке поняття, як розповсюдження порнографічного контенту. Так. І в межах цього поняття, там це поняття підпадає дуже багато різних дій. І в тому випадку, я от зараз теж не буду там вихвалятися якимось знанням законів, бо я, чесно кажу, не стикалася зі статтею про розповсюдження порнографічного контенту і, сподіваюсь, не стикнуся. Але... Та вже скоро можна буде. Ну, я подумаю після ефіру про це. І там є ряд дій, які підпадають під це визначення. І якщо, наскільки розумію, якщо там було якесь пересилання і розповсюдження більше, ніж там в межах однієї людини. Якщо не стає публічним, по факту. З чим ми кожен можемо зіштовхнути? Так, і тоді вже можна притягнути до відповідальності людину. Ну, знову ж таки, тут я поговорила ще про про цього чоловіка, вибачте, про цього хлопця, ну, про якусь його свідомість. Тобі дівчина надіслала фоточки, а ти ось такий паскудник взяв, попересилав. Ти розумієш, ми ж не знаємо контексту. Можливо, його за щось затримала поліція і в нього вже в телефоні знайшла. Знаєш, і дівчинку отак от затягнуло, вибачте, під каток репресії. За правильні, прекрасні дії. Я не те, що я всіх заохочую, але ну, це ж приємно, коли тобі от може... Ну, так, це на розсуд, знаєте, на розсуд кожного. Абсолютно, кожному я ж не кажу, кожен має обирати. Але мені здається, що, в принципі, для мене особисто, мені особисто не подобається, коли, не знаю, там, суспільство не бачить певних реалій. Ну, тобто, там, порно є, або секс, порно є частиною життя. Безумовно. Як ми дуже лагідно сказали, ну, як мінімум разочок, мабуть, в більшості був цей досвід. І мені не подобається, коли через якісь дуже часто видумані чи такі історичні і так далі причини оці аргументи використовуються для того, щоб просто не бачити, що це є реалії і нема чого цього соромитись. Мені дуже подобається, що є ось ці чи залишаються обмеження і кримінальна відповідальність там стосовно дітей, стосовно коли некрозоофілії. Ну да, коли там людей екстремальне або там когось до цього не спонукають, як це заставляють, умовно кажучи, змушують. Оце всі ці речі точно повинні мають залишатися. Але в цілому, ну ми мені здається, коротше, в мене дуже світлі почуття до нас, як до суспільства. Я вважаю, що ми з ось такими реаліями спокійно справимося. Кожен може не дивитися певні сайти.
які ви і так знаєте. Це факт. Просто розумієте, такий момент, що знову ж таки багато хто кричить, що це не на часі. Але з іншої сторони, ну це ж не те, що на це виділяються якісь кошти, які всі кричать, що ой, потрібно там на ЗСУ, а от виділяються кошти ні на, ну, не зрозуміло на що. Ну, в принципі, що депутати все одно засідають у Верховній Раді, вони все одно голосують. Чому би, як на мене, і не проголосувати за це, як да, варіант? Да. Можливо, мені здається, що і в принципі це, оця там дискусія все рівно зараз, оскільки ми, в принципі, там воюємо і боремось за свободу, можливо, це суспільство спонукає приймати більш, ну, я не знаю, сучасні більш радикальні чи це рішення якісь, ті, які до яких боялися підійти до повномасштабного вторгнення, а зараз вже готові, бо час щось робити. Ну, особисто я не відчуваю, що це радикальне рішення, оскільки це, знову ж таки, прийняття, ну, реальності. А от мені сподобався коментар, да, про якусь там кількість годин, яку люди витрачають, там, правоохоронці і так далі, на ось такі речі, які, ну, по факту дивні. Оскільки це, мабуть, проблеми тільки дівчини, якщо її там якийсь особистий контент потрапив в мережу. Але, ну, глобально, ну, в цьому не має бути, мені здається, відповідальності, якщо воно підпадає от під ті категорії, які, ну, там, дозволені, умовно кажучи. Костянтине, дозвольте ще спитаємо, коли дивились думку киян з приводу того, чи треба декриміналізувати порно, побачила ваш такий здивований погляд на один з коментарів про те, що декриміналізація порно може призвести до зростання проституції, зокрема нелегальної. Да. Чому вам не, чи не сподобався дуже цей коментар? Мені не сподобався, мені дуже цікава логіка. Ну, тобто, як з моменту, коли ти, ну, таку трошки таку інтимну фотку, тобто, як я розумію, особиста моя думка, у цій людини є таке відчуття, що ось тут вона скинула оголене плеть, там, своє там плече, і вже через 3 дні вона, я не знаю, там віддається, чи хтось віддається за гроші. Я не знаю, ну, тобто, комусь через це оголене плече. Плече. Ну, тобто, я думаю, що якщо вже от є такі думки, що це вже ця проституція, вона так близько, то це точно не через фотографії для коханої, або для будь-якої людини, якої захотілося відправити цю фотку. Тому я обожнюю слухати певні такі логічні зв'язки, причинно-наслідкові, і деякі з них мене, як це сказати, вражають? Вражають, так, да, я інше слово подумав, але хай буде вражають. Ви знаєте, мені це, оця ваша логічний такий ланцюжок з приводу оголеного плеча, чомусь мені подумали, що це дуже схоже от на людей, які доволі нетолерантно ставляться до, скажімо так, до людей, які страдають, коротше кажучи, скажу прямо, як є, так? Люди, які не люблять представників ЛГБТ. Окей. Дуже сильно їх не... Гомофоб, ми про не говоримо. Вибачте, що я виправив, так і можна сказати? Окей. Можна. Гомофоби, наприклад. Коротше кажучи, вони так само, тобто, як оця дівчинка, яка боїться, що буде проституція через оголене плече, грубо кажучи, то це, напевно, так само, як вони вважають, що, не знаю, там, гомосексуальність передається якимось повітряно-крапельним шляхом. Да. Ну, якось, ну, якось так. Знаєте, я тут думаю, що дуже сильно вплинули оці... ще наслідки якоїсь пострадянщини. Все ж таки, наші батьки жили у Радянському Союзі, а ми всі знаємо, що в Радянському Союзі сексу не було. Ну, тобто це була політика партії, реально адекватна. А наші батьки в цьому зростали. Потім, все одно, навіть ще наше покоління, воно десь це чуло. Тобто не було статевого виховання. У більшості українців не було, більшості українців не проводили розмови про те, що взагалі, що таке хлопчик, що таке дівчинка, як убезпечити, як відбуваються якісь там процеси статеві. Тобто, ще наше покоління, воно дуже зажате от в цьому плані. І тому є надія, що і зараз вже є певні кроки про те, і є певні заклики про те, що з дітьми треба говорити, ясна річ, не пропагувати, але принаймні пояснювати, щоб діти чітко розуміли, що так, є чоловік, є жінка, є люди, які обирають там інший гендер. Ти, ну, ту вже я не хочу нікого ні до чого закликати, але щоб діти розуміли, що є багато всього, а не так, як це було в нас.
Є біологія, восьмий клас, є пестик, є тичинка. І на цьому все. І потім, звісно, дуже стрьомна вчителька, яка тобі це розказує. Я дуже запам'ятаю. Так. І потім, звичайно, що ти такий порно. В жодному Але разі. Але подивлюся одним оком. Да, і потім виходить такий там сором, і виникає якась така дуже накалена така історія в суспільстві, дуже високий градус цієї дискусії, треба чи не треба. Да. І мені здається, дуже важливо в комунікації там з дітьми, щоб сама людина чи там батьки, які комунікують, мали оцей певний спокій стосовно цих питань, оскільки це ж діти дуже чітко зчитують, як на мене, емоційний стан і як ти про це говориш. Тому, мабуть, да, дорослим потрібно трошки до цього спокійніше. Знову ж таки, це ж просто реалії. От це є, да? От це є в світі, в суспільстві, і тому, чим, мені здається, чим краще ми будемо пояснювати дітям просто про реалії світу, в якому ми живемо, тим вони будуть просто більше підготовлені і не будуть мати оцього якогось емоційного стану. Бо дівчинка, яка говорила, вона точно з Радянського Союзу. Їй там, ну, конкретно 19 років. Але чомусь вона от відчуває так, що це от буквально один крок. Ти тут трошки здався і понеслось в тебе. Ну, знову ж таки, говоримо в цій історії не про заклики, в жодному разі не про заклики знімати чи зніматися в порно, а про те, що така ініціатива – це виключно заради того, щоб забезпечити права усім, хто цього потребує, щоб це врегулювати і позбавити, власне, наше суспільство від якихось зловживань, нелегальної історії, та і просто убезпечити кожну людину, яка може стати жертвою, ну, от саме розповсюдження порнографічного контенту не з власної волі. Ну, і якщо у нас хочуть заборонити всі ці збочення, так, про які ми вже казали, екстремальне порно, порно з дітьми, так чи інакше, то є країни, в яких збочення – це просто ось такий, знаєте, це стиль життя, це норма. Це державна культура. Що робити, коли вашому життю загрожує стихійне лихо? Звичайно ж, рятувати портрети лідера країни. Такий наказ отримали громадяни Північної Кореї. Під час тайфуну Ханун їх зобов'язали передусім рятувати твори із зображенням правителя країни Кім Чен Ина, а також його попередників. Зокрема, статуї, мозаїки, фрески, пам'ятники і портрети, які є практично в кожному будинку. Костянтин, я от хочу до вас питання поставити. Що б ви першим врятували в такій ситуації? Фреску чи пам'ятник? Чи пам'ятник? Ну, я не знаю, я в цій альтернативній реальності, якби я жив в Північній Кореї, щоб сам, в яких би я умовах жив. Але в них же немає інтернету. Боже, немає. Я на вашому фоні побачив лідера і трошки ух. А, точно, він там. Він там всюди. І оскільки в них немає інтернету, а як ми розуміємо, все ж таки в людей є потреба, ну, не знаю, не в порно, можливо. Коротше, я про те, що, можливо, для людей там фотографії їх лідера, фрески, статуетки і вся ця штука не тільки про лідера, а це, в принципі, ну, ми ж не знаємо, які саме там статуї. Може, він там оголений стоїть, знаєте, як цей ампір якийсь. І люди такі, ну, в нас нічого більше немає, крім цього. Треба, саме святе, треба його врятовувати. Не знаю. Насправді, в Північній Кореї, як на мене, не те, що якісь збочені закони, а, ну, в мене просто немає якихось адекватних слів до цього. А, власне, там же ж законом, наприклад, заборонено любити вождя менше, ніж свою маму. От. Тобто, і я не знаю, яким чином вони міряють цю любов там, да? Але, власне... Статуями. Скільки у вас вдома статуї вождя, а скільки статуї мами? Ну і все. Головне, щоб математика, вони ж такі чуваки конкретні. У всіх же стоять по-любому оці фотографії, родинні якихось, батьки, там, діти, брати, сестри. І от приходять якась комісія, уявляю, в Північній Кореї, так, матерінних фоток 5, Кім Чен Іна 3. Раз стріляють. У в'язницю. Швидко, термінове. Але є Північна Корея, даю вам лайфхак, берете фотку цього самого лідера і конкретно на обличчя фотографію мами приходить, якщо облава, ти її знімаєш, лідер, наклеюєш, знов мама. Ну, по фактурі, якби, по тілу, звісно, є мінуси, але не думаю, що якщо на, скажімо так, на фотографію тіла мами ви наклеїте фотографію лідера,
що це спрацює. Знаєте, насправді ми з вами починали про кадирівців, дагестанців. А ми розуміємо, що хочеться тут чітко розмежувати там кадирівців і чеченський народ. Ми розуміємо, що кадирівці, ну, це ж такі ж самі росіяни, окупанти, вбивці, рашисти. І от просто я хочу тут зауважити, що Північна Корея це власне союзники Росії. Це їх друзі. От нещодавно до Північної Кореї, якщо не помиляюсь, їздив хтось з чиновників російських. Шойгу. Шойгу, да. Власне. Ну, оце друзі, розумієте? Оце... Такі кайфарики. Так, але я думаю, що вони взагалі на Північну Корею дивляться і такі, ні, ну оце рівень. Я думаю, що це для них певна модель, в яку вони б, ну, мабуть, хотіли пограти. Бо це ж взагалі якесь стерилізоване. Мені особисто... Думаючи про скільки в Північній Кореї живе, там здається 18 мільйонів чи я не щось таке, але там, ну, мільйони людей. Ну, мені сумно, що в нашому світі існує місце, в якому, ну, ось такий там соціальний експеримент жахливий. Це моє суб'єктивне бачення, бо я там є люди, які кажуть, ну ти ж не знаєш, як їм там. Може, вони кайфують. Ні, вони я так не кайфують. Мені здається, коли ти живеш в дуже жорстких шорах під страхом там смерті і так далі, це зовсім не прикольно. Тому воно якось да, вони бачать ці моделі, вони такі, ну це ми б так довели би до екстремуму. І вони ж так потихеньку йдуть до цієї моделі Північної Кореї. Там згадайте ті самі доноси, які всі пишуть одне на одного. Постійно ж приходять працівники СК до людей, забирають за те, що там хтось щось вивісив в соціальних мережах. Щось там не те, що на підтримку України, там, не знаю, жовто-блакитне щось. І це вже є приводом для того, щоб людину забрали і посадили за грати. Так само, дає безліч насправді прикладів. Так само, знову ж таки, щодо інтернету. Вони ж збираються обмежити, у них же там вони запустили цей рунет свій, свої соціальні мережі, там, крім ВКонтакті і тому подібне. І все потихесеньку, знаєте, так воно. Ну, мені здається, що якби воно різко ці зміни настали, то тоді, можливо, ще там росіяни вони якось би все ж таки почали протестувати. Так воно, знаєте, поступово, знаєте, як рака варять. Кажуть, що він коли його варять, він не відчуває. Він просто там засинає і все, і зварився. Давайте поговоримо про ще одного друга такого близького Росії і всіх цих тоталітарних держав. Безумовно. Програма підготовки спортсменів набуває ексклюзивності, коли країною керує колгоспник. У Білорусі вигадали оригінальну терапію для футболістів. Гравців жоденського Торпедо відправили на колгоспне поле збирати каміння. Ті наповнили аж 4 причепа, чим, як повідомляють пропагандисти, внесли свій внесок у продовольчу безпеку країни. Це вони, типу, в країні Бурулі сплутали картоплю з камінням? Як сталося так, що вони поїхали на картоплю, але збирали каміння? Там цікаво те, що вони взагалі програли всі матчі, які тільки можна було програти. І тому, вони дуже втомлені. Ну, камон, вони по вечорам носять... Це спільно польові роботи. Ви подивилися б на Роналдо, якби в нього було б таке тренування. Він такий, ну ти давай... 7 камазів цього самого каміння перенеси. Може, там когось покарали, розкидали це каміння там по всьому полі. А прикинь, та інша команда, яка виграла, вона розкидала каміння. Це вони просто такі прикол. Я взагалі пропоную їм ці білоруські футболи. Я, звичайно, дуже сумніваюся в тому, що білоруські футболи можна назвати футболом в класичному його розумінні. Але я пропоную їм ноу-хау. Замість футбольних м'ячів – каміння. Ну, в них вже є досвід спілкування з камінням. Я б з задоволенням подивилась, як 22 білоруські футболісти ганяють по полю каміння. Спілкування з камінням – це якесь нове сайкоделічне шоу. Таке просто люди їдять і спілкуються з камінням. Ну, так це покарання чи це… Я просто... Це в них просто як… Активність? Приклад вони подають. Це внесок в продовольчу безпеку країни. Вони пішли і власними руцями розібрали каміння в продовольчі. А вони варять його? Розібрали поле для бульби, для засадки бульби. Це, я думаю, що це просто тонкий натяк білорусам, що їх чекає взимку. Якби що вони будуть їсти взимку, насправді. Чисто батьки на баню цих камінь назбирали, щоб можна було... В парилці. Так вони аж 4 причепи назбирали. Це ж... Це видно по обличчям, що вони не дуже сильно... Все, в людині дуже багато обличчя веде. Дивіться, чувак стоїть і такий, ну, я точно краще постояв би на воротах. Але він в рукавичках, до речі, це, мабуть, він...
А вони всі в рукавах. Це інше. А знаєте, я про що думаю? Білоруських спортсменів і російських їх ж зараз мало де пускають. І футбольні команди, білоруські і російські, можуть грати хіба що з іранськими якимось. В них там їхня суперліга, вона прям дуже-дуже, там чотири команди. То може їх одразу готують до того, що й треба якось відпрацьовувати гроші, які їм платять? Може це поле футбольне вони будують? Я просто точно думаю, може це розмітка там? І вони такі, ну давайте погодимося, грати в футбол, коли по полю розкидано чотири камази каміння, дуже дискомфортно. Ну, будемо об'єктивні. Тому, в принципі, вони такі, ну ми ж хочемо грати в футбол. В кінці кінців ми футболісти. Хоч і вони десь розбирають. А це воно, чорношкірий хлопчина, да? Я просто побачив. Ні, це, мабуть, просто, якийсь він просто засмаглий. Пам'ятаю. А ви думаєте, на перше поле? Він зранку картопельку проорав, а ввечері камінчики позбирав. Чисто як ці самі вихідні в бабуні моїй. Да, так і є. Але да, прикиньте, якийсь легіонер. Ні, о, де їх двоє, точно, я не думаю, він що він дні. Так, ж, так, і двоє. Так? Прикиньте, блін. Чувак, якийсь з Бразилії, я не знаю, там класно команди, купили його в Торпедо. За грубі гроші. Ну купили, ну, людина кар'єру будує, живе. І він такий, ну приїде, приїхав, грає, і в певний момент він такий, ми такі, дивись, у нас така прикольна акція. Пам'ятаєш, як ти, не знаю, там, збирав в своєї бабуні манго, наприклад, я не знаю. Така сама історія, тільки з камінням. От їх мені шкода, бо прикиньте, як люди собі такі, чого типу? Ну, от ж, з іншої сторони, треба краще грати. Вони погано грали, тому чи грати в іншій покарали команді, я думаю, тут питання. Ні, ну якщо у темношкірого гравця є паспорт своєї країни, він може, в принципі, виїхати і не жити в країні дні. Ага, тобто наша гіпотеза, що він кайфує від цього. Ну він такий, ну так, а він же думає, він же, можливо, ще не вивчив білоруську і російську, і він такий, ну це якась, ну, якась тренувальна система. Ну, казали, що хто там цей самий Марадона, там, чи цей бразильський футбол, грати босами вони на піску, там, типу, оця вся теорія, може він такий, ну це якийсь білоруський новий підхід, він чув про Лобановського, там в них якийсь свій чувак, є пропаганда. Ох, чувак, вивчи мову, зрозумій, що це не потрібно тобі. І іди грай за якийсь нормальний клуб. Точно, тікай. А наостанок я пропоную ще одну цікаву історію розповісти. Шпигував на користь Китаю на прохання мами. Американський військовий моряк китайського походження передавав КНР-ку конфіденційну військову інформацію, зокрема про подробиці військових навчань, морські операції та важливі технічні матеріали американського флоту. Також надсилав подробиці про систему озброєння та літаки на бортах десантних кораблів. Мама переконувала 22-річного хлопця, що це просуне його в комуністичну партію Китаю колись, після того, як він залишить флот США. Схоже, вираз «материн мазунчик» набув нового і більш глобального значення. Як вам ця історія? Блін, ну мами ж завжди хочуть якнайкраще. Ну, в принципі, і всі батьки хочуть якнайкраще. Просто от вона така, ну, що там Америка? А от комуністична партія Китаю – вірняк. І тому… А він скидав їм чи їй? Мамі. Можливо, а він мамі скидав? Ні, він скидав, він напряму працював з розвідкою китайською, ага, але мама була ініціатором цієї співпраці. І підбурювала його постійно. Але мама молодець, я вам скажу. Просто мама дуже мама хотіла, мама, щоб її син був шпіоном. Ну да, і потім, блін, от, ну що тут сказати? Типу, ти, чувак, мав трошки вже розуміти, що це, мабуть, ну якось неправильно бути військовим однієї країни і скидувати цей інтел в іншу країну. Але якби він мамі скидав, я б такий, ну він просто, ну порадувати маму. Ну типу, мама, дивись, як я там, типу, есмінець якийсь, мама, я F-16, якісь такі речі. Мама, я дивись, яка прикольна карта, да-да-да, який класний автомат. Він просто, щоб вона не переживала. А якщо напряму, ну це но-но. Але ж, знову ж таки, в Сполучених Штатах Америки для всіх військових заборона сувора навіть родичам скидати, бо це може посприяти витоку даних, дуже важливе. Тому його, в принципі, я маю на увазі, що ну, він китайській розвідці, да, це передавав, навіть якщо б він мамі скинув. Хоча з такою мамою я розумію, що мама б сама китайській розвідці скинула. Ні, я точно не заохочую, не скидайте навіть мамі, якщо ви працюєте, і вам не можна, звісно. Я вам скажу, що я б, напевно, з цією китаянкою абсолютно 100% не сіла би грати в шахи. Тому що ви подивіться, яка у неї була багатоходівка. Вона відправила сина в Америку, бо хто може служити на флоті в США?
громадянин Америки. Mm-hmm. Тобто хлопчик отримав громадянство, вивчився. Вони разом переїхали, до речі. А, вони от, приїхали от. Разом з сином, так, вони з китайського А потім я ж, ну, я далека від думки, що їй там в якийсь момент вона прокинулася і така думає, блін, точно, треба співпрацювати з розвідкою Китаю, треба синочки написати, щоб синочка там щось скинув туди, якби в Китай. Ну, mm-hmm. реально. От. І вона це все продумувала, аж до того, поки син там не пішов в МС США і не почав співпрацювати тісно з китайською розвідкою для того, щоб потім разом з мамою там в китайській комуністичній партії зайняти якісь хороші посади. Ну, мама гросмейстер. Мама просто хотіла скидон на Аліекспрес. Вона така, ну то я дуже хочу ці чоботи чи холодильник. Тому так. Але ви ж подивіться, яка у мами віра в те, що от зараз історія, да, от життя, воно не зміни. Тобто вона ж йому як хотіла, щоб він працював в комуністичній партії Китаю після того, як вже закінчить роботу у флоті. Тобто це, ну, щонайменше років 20, так? Тобто вона вірить, що через 20 років взагалі буде існувати оця комуністична партія. Оце ж який оптимізм у людини вірити, притримуватись своєї цієї ідеології? Ну, я думаю, вона якийсь час прожила в Китаї, тому в неї була ця віра. Але я тільки що зрозумів, що, ну, а в принципі, чи беруть тебе в китайську партію після того, як ти 20 років служив в Штатах? А йому там пообіцяли. Ну, ми не знаємо, ми, звичайно ж, не можемо перевірити, чи його обманули, да, і просто йому замануху таку дали. Чи дійсно йому б там якесь містечко там пригріло. Але ж, знову, ця людина може вмерти через 20 років. Може це як ці офіси, знаєте, які на бабки трусять. Цей самий, така сама просто китайська якась історія і якийсь 14-річний підліток такий. Ну, скидай там, де ти працюєш, він просто її тролив, а ну не ведіться, ну дійсно, якщо ви вже віддані країні, паспорт якої тримаєте, то що ви здаєте державні таємниці? Друзі, однозначно прислухайтеся до поради нашого сьогоднішнього гостя. Я нагадаю, що у нас сьогодні був Костянтин Бігус, стендап-комік. Костянтине, дякую, що завітали. Супер, це була дякую. Цікава насичена година. Дякуємо, глядачі, вам, що були разом із нами протягом цієї інформаційної години. Вже за мить ще більше оперативних звісток, інсайдів і зашкварів. Все, що підірвало мережу та залетіло в рек. Все, що не залишить вас байдужими. Залишайтеся з нами, буде цікаво.